Спростити бюрократичне пекло для бійців. Міністри та очільники громад зібралися у Вінниці на ветеранському форумі з назвою «Всеукраїнський діалог громади ветеранам». На дискусійних майданчиках шукали рішення, як надавати послуги швидко і якісно. Для цього, кажуть, в Міністерстві ветеранів запустили електронний кабінет ветерана, а в майбутньому планують зробити мобільний застосунок для військових. Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже докладніше. У свої 26 Богдан вже ветеран. Хлопець пішов до війська добровольцем ще на початку АТО у 16-му. Воював у всіх гарячих точках. Повномасштабну війну зустрів на Запоріжжі. Там і отримав тяжке поранення у бою. 9 кульових поранень. Мені поперебивало кістки на кінцівках верхніх, нижніх. І доволі довгий час був лежачим. Потрапили в вогневу засідку. Втім, оформити документи для пенсії, каже Богдан, який і досі відчуває наслідки поранення, було нелегко. Щоб отримати образно пенсію, потрібно зібрати купу бумаг. Багато хто нервує, кидає цей процес. Як полегшити бюрократичне пекло для бійців, сьогодні обговорювали у Вінниці на ветеранському форумі. Ми визнаємо, що багато не працює, багато бюрократів. Це взагалі вища міра цинізму. Але таке є, не співпадає законодавство. Деяке законодавство ще умовами мирного часу живе. Спросити оформлення документів має електронний кабінет ветерана, в якому можна буде вирішити одразу кілька питань. Це отримання статусу учасника бойових дій, це отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни і статусу члена родини загиблого захисника-захисниці України. Тобто ми рухаємося від відходу від папірців, а це все робимо в електронному вигляді. Допомогти бійцям мають і помічники ветеранів, які працюють у ЦНАПах 10 регіонів. І навіть закладаємо в функціонал фахівця, що він зможе представляти інтереси ветерана для того, щоб він не спілкувався з бюрократією, не бігав за цими папірцями. Але на майбутнє це електронна форма. ТЦК та СП має людина прийти і відчути, що її там чекають, що її там поважають і все, що потрібно, їй нададуть. Богдан, який прийшов на форум послухати посадовців, сподівається, що ці рішення запрацюють якомога швидше. Ветеранська політика, її потрібно не підлаштовувати, а повністю переформатувати. Тому що є багато елементів в ветеранській політиці ще з часів там 90-х років. А поки новації лише вводяться, боєць допомагає іншим ветеранам з пошуком роботи, документами, а віднедавна і з реабілітацією. Для цього чоловік після демобілізації організував проєкт із заняття інклюзивним самбо і дзюдо. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН, 1+1, марафон єдині.